Твори Тараса Шевченка лунали на честь 204-ї річниці від дня народження поета в Національній академії внутрішніх справ України. Курсанти співали пісень на честь Шевченка і читали вірші під музичний супровід. Взяти участь у заході мали можливість усі охочі. Найкращих виконавців нагородили дипломами та копіями збірки «Кобзар» від 1840 року. Перше місце посіла студентка Дніпровського вишу за вірш «Наймичка». У заході також взяли участь керівництво Міністерства внутрішніх справ, зокрема, начальник Нацполіції Сергій Князів. А, сой, сой, Леська мати. А зірка, і наймичка вийшла. Шевченко надихає своїми віршами. Звісно, і думи, і наймичка, і Катерина, і причинна, і утоплена. Я прониклась просто історією наймички. Це пряма відповідь тому, чи є ми українці, чи чтимо ми своїх видатних людей. Можливо, когось із них називають пророками, мабуть, в лапках, але це важливо для нас і для нашої нації.